Ми бачимо, що зростає виробництво, відновлюється виробництво, більше створено робочих місць. Але, на жаль, в той же час ліквідовано, 27 тисяч створено, 22 тисячі, кажуть, що неефективних, ліквідовано. Але ж не запропоновано нових робочих місць належним чином. Кількість безробітних у нас зараз якось зафіксувалась на рівні 20 тисяч. На одне вільне робоче місце претендують 54 подолянина. Заробітна плата зросла на 27-30%. Але ми вважаємо, що після того, як підвищились ціни, підвищились тарифи, нам треба адекватно збільшити, домогтися адекватного зростання заробітної плати.